У Городоцькому ліцеї сьогодні соляться та закручують сало для передової. За словами заступниці директора закладу Нелі Сірої, його їм передала мама їхньої учениці. Загалом 36 кілограмів сала, з яких вийде 34 півторалітрових банки закрученого, каже заступниця директора. Наші волонтери передадуть його в ті точки, де саме є потреба в цьому. Ми з перших днів війни працюємо для наших солдат, тому що їм необхідна ця наша допомога. Марія – переселенка з Київщини. Вона вже 2 місяці проживає у Городку. Слава Богу, що нас тут прийняли, приютили і теж свою хочемо вдячність принести. Допомагаю, ось заготовлюємо сало бійцям. Особливих рецептів для соління сала немає, розповідає вчителька Городоцького ліцею Людмила Руженко. Сіль і сало. Природа сама створила сало таке, що воно для українця є смачне. То ніякими лишніми спеціями його псувати не треба. От ми даємо тільки сіль, сало, герметично закриваємо, щоб його можна було доставити, запаковуємо надійно, щоб воно не збилося по дорозі, і все, воно готове для споживання. За словами Людмили Роженко, розпочали роботу з допомоги на передову 26 лютого. Ми пішли на базар, ми от об'єдналися, купили 100 кілограмів десь приблизно м'яса, і першу суботу ми його приготували, зробили з нього паштет, зробили тушенку і віддали у військкомат. З 26 лютого у Городоцькому ліцеї зробили більше 14 тисяч банок тушонок, каже директорка закладу Світлана Станиця. Вони по всій Україні, і приємно, коли наші учні, вже перебуваючи на фронті, і присилають нам подяки, бо ми упаковуємо їх і пишемо, що там від Городоцького ліцею або діти, і вони відкривають, кажуть, що наші вчителі нам передали. Це дійсно приємно. Дякують нам, а ми дякуємо їм. Наталя Сідова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.